Пойте, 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 не видите. Пойте сюда. Итак, громадська організація ДОСа Закарпаття. От, блядь. О, пішло. Громадська організація ДОСа Закарпаття. Значить, хлопці тут місцеві із Лютої перекрили дорогу. Сьогодні ви бачите, який бардак тут робиться з трупами, з усім, із дорогу. Ну, менше з тим. В даному випадку показали, що буде проблема. Нам наші держслужбовці пообіщали, що... За скільки вони мають вирішити проблему? От тиждень до двох мають вирішити цю проблему. Якщо вони не вирішать, вони ж нам пообіщали, що цю акцію продовжать разом з нами і будуть тут стояти з нами. Ще хто що хоче повісти, хлопці, кажіть. Все, без коментарів. Все, що я. Правильно я повів? Так. Все. В даному випадку круг розблоковано. Разом сила. Ну, я вийшов.